Ну, далі про те, де все горить і палає, зокрема, йдеться про Бурятію, там знову пожежа, цього разу палає гірничий збагачувальний комбінат «Озерний». Підприємство займається видобутком та переробкою свинцево-цинкових руд. Вогонь охопив вже 500 квадратних метрів, можемо побачити ці кадри. Все, один этаж уже все точно згорів. Катастрофа вообще жесткая.